раді всіх чути знову. Сподіваємося, що ви також раді чути нас. І ми бачимо гірокоптера і Dark Willow проти Wind Rangers, Кінга і Варлока. Дуже сильний супорт, я дуже його сильно сьогодні чекав і нарешті побачу. Що у нас по банам? В банах у нас Wisp, Phoenix, Beastmaster, Beastmaster, Гуля і Пташки. Пташки у нас сьогодні показали просто сильну доту, потужну таку. Underlord, Underlord від Алоха Денців. У банах також у нас Акс. В пік виходить Сларк. В принципі, Сларк непогано виглядає і проти гірокоптера, і стоїть на лайні з Андерлордом непогано. Може багато статів собі набити. Також у банах у нас Phantom Lancer, проти нього дуже складно було грати. Баланар, якого дуже часто забирають на четвірку. Doom, потужний офлейнер або четверта позиція. І Кунка, яка дуже багато робить. Льона забирають у нас Алоха Денси. І останні бани у нас від обидвих. І від обидві команди. І останні два піки. Олександре, яка команда тобі поки більше до вподоби? Як тобі позиціонка у піках? О, як тобі пік Сенкінга і Варлок? Цього Сларка, ось. О, як мені він не до вподоби? Так, раді зустріти Валука, це показує нам, що драки у нас повинні бути гарні, такі доволі сочні. В свою чергу, Dark Willow мені дуже до вподоби, Underlord я теж обожнюю, це всі знають, хто за мною слідкує. Також є Ліон, один з дуже цікавих саппортів, маючи два стани, він може наводити безлад по всій карті. І гірокоптер, ну, більш дефолтний, такий звичайний керрі або мідер, ми до нього трошки звикли. В свою чергу пітьма бере в нас Wind Ranger, дуже герой, який повинна показати себе людина, граючи на Wind Ranger, повинна показати, що недаремно вона грає саме на ній. Sun King доволі теж дефолтний такий роумер, він не повинен на себе приймати так багато уваги, все ж таки береться першим піком. Варлока ми обсудили, Сларк так само вже був обговорений. Сларк може тут вирізати Ліона, в принципі, якщо зараз закривають пік у нас Алоха Денси і закривають його Луною. Сильний корт. І відповідають Арк Вардену. Арк Вардену покаже нам зараз, як треба на ньому грати. Цікаво, це вміп і Дарк Верка, мабуть, піде в соло Хард. Ми подивимось, як це все буде виглядати. Дуже важливо. Ну, в принципі, тут зрозуміло, як Алохи виставлять свої лайнапи. Це буде Луна, їй буде допомагати Dark Willow та Ліон. Гірокоптер, скоріш за все, буде стояти в міду. І Андерлорд в офлейні. Арк Варден, ну, також має стояти в міду. Тут без винятків. Сларак як керрі і Wind Ranger або Sun King можуть бути офлейнерами. Варлок це точно п'ята позиція. А і Sun King, і Wind Ranger непогано виглядають саме на четвірках. І якщо ви слідкуєте за Лілом, то він останнім часом дуже багато цю Wind Ranger награє на своїх стрімах. Я думаю, ми побачимо і на просценні у ролі спорта. Так, в будь-якому випадку. Я хочу ще раз подякувати всім, що люди зібрали, звісно, на канал, це дуже кльово. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки на всіх соціалках. Обов'язково підписуйтесь на наші канали. Обов'язково підтримуйте Федерацію кіберспорту України. І ми починаємо нашу другу карту фіналу. Так, і зараз Олександр озвучить вам піки команд, героїв. Так, звісно. Сіли світла, Луна йде у нас фармити, допомагати тут на лінії буде Ліон, також буде Dark Willow, вона буде тут роуміть, тобто де Везілайн згодом перетягнеться, де їй буде потрібна допомога від неї. В мід в нас стає, звісно, гірокоптер, в харду відправляється в нас Андерлорд. В свою чергу, темрява, пітьма бере в нас Сларка фармити, допомагати йому на лінії буде Варлок та Sun King. Перетягуються вони поки що на бот, хочуть тут побитися. В мір в нас
йде Арк Варден, який також стягується на бо допомагати, і Солохар буде Віндрейнджер, яка настрілює, вже готова, і продають вже луну тут. А, ні, Сам Кінг, це добре. Сам Кінг забирає перше вбивство в нас луна. І в свою чергу, що на топі Андерлорд буде боротися за руну чи ні, чи все ж таки віддасть? Я гадаю, що має віддавати він руну, він поставив дуже гарний вард, який блочить цих кріпів. Для статів це перший забанений стат, який гарний, який я бачу за цю гру. І зараз може потрапити в неприємність Віндрейнджер, але все ж таки виживає. Там дуже гарний був мув від Віндрейнджера. Вона коли отримала стан від Dark Willow, третій саме скіл, вона розвернулася і пішла в іншу сторону. Зараз Ліон робить ТП, тут він повинен тікати. Так, трошки не хватило там. Ще по одній тичці, і все було б набагато краще. Ну, подивимось, що тут ми будемо мати. Поки що в нас доволі агресивно до виходу крипов. Було в нас ФБ, і були дві ситуації, коли майже закинули герої. Як ти ставився взагалі до Арк Вардена? Бачиш ли ти, чи ти його часто в пабах, чи ні? Граєш ним, чи проти нього? Арк Варден досить непоганий герой, але треба дійсно на ньому вміти грати. Я сам граю в міду, але Арк Варден в мене нема в пулі. Не тому, що я його не люблю. Діло в тому, що все ж таки є люди, які грають саме на контролі. Тобто Арк Варден повинен вміти контролювати як себе, так і ілюзію. Так, пропустили ми на Ліон, вмер на перший левел, все добре на боті тут. Підставився, загинув. Арк Варден непоганий досить мідер, але я сам не граю на контролі. Мені легше на інвокері грати набагато. Те, що я казав, Сларк, він буде полювати на таких легких супортів. Для нього це легка здобич. Тим часом на відводах стоїть Варлок, який фармить Андерлорд. У нього вже є пасивка, у нього є Файршторм. Працює на ньому Кларіті і забирає він собі кріпів і буде їх фармити. Варлок йде, скоріш за все, збитий в Кларіті. Так, вішає на нього Shadow Ward і намагається з ним битися, але Варлок не може з ним, в принципі, змагатися по урону і по жиру на першому рівні. Тому краще відійти отак здалеку, як рінжевий герой, він його харасить потроху. Але ще першого рівня він Варлок... Андерлорд же другого, і проти нього вже з кожним левелом буде ще складніше і складніше. Так, тут в свою чергу Dark Willow підчепила ще раз Санкінга, вже загинув він десь хвилину тому, і зараз в нього вже знов проблеми. Втрачає він своє здоров'я, і будуть намагатися тут просто прогнати, щоб він йшов на базу. Є в нього фласка, в будь-якому випадку непогана реалізація Dark Willow свого персонажа, вона, розвела його на танк, на фласку, можливо. Так, проблеми тут з Андерлордом. Андерлорд доволі спокійно стоїть і проти Сларка, і проти Варлока. Просто треба йому відхилитись трошки, поповнити здоров'я, повернутися, все в нього буде круто. В свою чергу Луна тут ганяє максимально, намагається і ВР-ку, і сам Кінга. Доволі цікаво, це дабла проти трипли. В міду у нас фармить Арк Варден. Арк Варден буде Фейзамен. Фейзамен починає тут битися з гірокоптером. Як битися, це побоїще гірокоптера більше, тому що він не хоче битися. Відповідь. І все ж таки саме цікавіша в нас лінія це саме бот. Бо тут Ліон два стани нагадуємо, так само як і Луміс є болт непоганий і Dark Willow, яка дуже сильна. І тут має підставлятись в нас Сан Кінг, що він і робить професійно, і вмирає. Так само, як може померти зараз і Лун, і ВР, але не з'їдає мангу, не вдає болт, розуміючи, що не вб'є. А ось якщо під коп, то можна бити, але не там стільки, там виживає. Виживає ВР-ка. Тим часом гірокоптер забрав Арк Вардена, відпивається з фласки, не зміг його дібрати Варлок, і знову загинув Ліон. Подивись, це нижня лінія, Луна має стояти доволі комфортно, два герої проти трьох. У Луни два супорти є на лайні, які проходять їй допомагати кожного часу, але що в неї за кріпами? 9 кріпів – це дуже мало. Їй потрібно набагато більше фарму. Так, і Сарк підставляється. І загинув Сарк просто. Один Рокет Бейдж майже відняв йому 70% здоров'я.
Так, я згоден з тою повністю, що ні, Луна. У Луни тут не так багато проблем. Тут вона забирає зараз ВР-ку. ВР-ка повинна загинути. Так, так само, як і Санкінг, можливо, теж підкопали Санкінга. Буде форма зараз ударпіла. Санкінг повинен тут теж загинути без якихось питань. Так, це мінус 2 від команди Світла. 7-2 рахунок. Розумієш, все ж таки, Ліон. Ліон тільки зараз купив, мабуть, сапог. У Ліона, так. Класні касти, але сам він, ну, не самий сильний герой. І Луна стоїть дуже гарно, все в неї добре, 2-0-3 рахунок, але сам проти вмирає, тобто там все одно ВР-ка, все одно є сильний Санкінг, які вбивають разом. Тут ВР-ка трошки не вистачило урону, 15 тепер не часом помирає Ендлрод, прийшов до за ним Сларк і Санкінг і вбивають його. Непоганий кіл, майже не помер Сларк, у нього залишилось дуже мало хітпоінтів. Але з перетяжкою Санкінга, в принципі, вистачило урону, в нього вже є другий Бор оф Страйк. Після цього одразу хватає його в упаунд Сларк і дає Даркпак і вбиває цього Андерлорда. Проте Андерлорд продовжує собі спокійно фармити, у нього є другий Фаєршторм. І знову виходять, у нього замітляє його Варлок, грає по стратегіям соло. Так, великі проблеми Сларк. Зараз саме у Сларка можуть бути, хоча підходить сюди Санкінг, вбивають Андерлорда. Андерлорд міг тут жити, міг тут він дуже непогано фармити, але оця агресія постійна вже відправляє його в друге таверну. І саме він вже дає можливість набрати перевагу саме своїм опонентам. Аркварден міду вже є шостий, ілюзія вже є, втрачає вона, правда, зараз голову, але нічого. І цікаво буде, буде тут мідас від Аркварден. Виводиться, звичайно, цікавий артефакт, який дає буст непоганий Арквардену. Подивимось, поки що вихід на ВР-ку в спину. Буде тут стан, буде ще підкоп. Ну, хекс, підкоп, звісно, но цього навіть не потрібно було там багато чого зробити. Все ж таки два стана, один болт вбиває ту ВР-ку. Тепер зразу на мід, тут проблеми Варлока. Рокетбеш пішов, Варлок повинен тут вмирати, так само як і сам Кінг. Загуляли саппорти, ви хотіли тут когось вбити, але майже вийшло. Так, в принципі, гарний вихід. Тут гірокоптер нарешті починає фармити вже сьомий левел Аркварден. До цього він своєю ілюзією прогнав гірокоптера з лайну. І у нього є зараз тільки фейзи, які зараз йому долетять, і потрібно гірокоптеру стакати. Стоїть непоганий варт у нього в міду якого немає, у Арквардена він стоїть трохи далі. Тим часом Луна вбиває Варлока, ну в принципі такий, віддала ультимейт на супорта, і в принципі все влаштовує, їй потрібен фарм, а Варлок це який-не-який фарм. Так само проблеми тут у Арквардена, не зміг він навіть до купола дійти і загинув. Дуже велика кількість станів, чи ні? Та ні, не повинен загинути, ні. Так, загинув. Забрали тут, правда, трьох героїв у відповідь. Тут навіть Сларк перетягнувся допомогти, чого б не допомогти. Забрали Нідера, забрали двох сапотів. Непогана драка. Щось, та й тепер перевага за ними. Ось так, перші вбивства, 12-7 рахунок, але оформлять, звісно, краще. І тьма, якщо має перевагу. І саме Сларк, він отримав дуже багато спейсу, у нього 50 крипів. Усі відстають від нього, його дуже складно зараз наздогнати. І він виходить за Андерлордом. У нього вже є 8-й левел. Ні, паунцем він його чіпляти не буде. І продовжити собі спокійно фарми. Фармити Сларк, він буде продовжувати, він буде збирати собі Shadow Blade, який в нього з'явиться вже через декілька хвилин фарму. І чекаємо на 10-й хвилині руни, будуть, чи будуть за них файти, як будуть проявляти себе команди. Underlord продовжує фармити Firestorm. У міду Аркварден продовжує фармити, він в нього скоро буде Midas. Через 1500 голди золотих, але для нього це не проблема, виходить Dark Pillow. Потрапляє вона у стан від Санкінга, накриває Арквардена і помирає. Так, чудова гра, Аркварден молодець, сильно хлопець на ньому виконує. Приємно бачити, як грають на таких складних героях. Бачите, так, гарно. В будь-якому випадку дуже агресивно зайшла Дарк Пілоу, не зрозуміло, чого вона пішла. Грає від Рейнджер, тим часом доходить ці Ліони Луна і вбивають. І знову кіл для Луни, це великий буст. Так, це вже сіє смерть. Луна вже стрік з 5 вбивств.
і з нею можуть бути проблеми. Не так багато героїв, які тут на цій карті можуть вбити цю луну. Одна з них якраз і Віндрейнджера, але вона вмирає вже третя. Втретє вона вмирає, це дуже багато вже смертей за такий короткий період часу для такого героя. Але це Ліон, це два стани, так само як і Дарк Вілл, яка допомагає. Звісно, сама Луна, яка має Лутен Бім, і він дуже гарно пробуває. Пробуває каплі. Каплі навіть немає у Віндрейнджера. Дуже незрозуміло, як вона тут намагалась стояти гарно. Так, ну що ж, бачимо на топі детекшн, клікає Ендерлорд, починає фармити, йому це подобається, доподобає армія, вже домінатор ось з'явиться в нього, з ким заходить сам кінг під хостою, встигне підкопати, так, встигає, але отримує зараз ракету. Так, отримує трошки ракету, але вона взята в одиницю, тут поки що Дарк Віл намагається вже забрати цього Рахвардена разом з гірокоптером, але проблема гірокоптера, повинен він вмирати, подивимося, Андерлорд зможе тут врятуватись, так, повинен він тут втекати, так, втік, ледве втік, але втік. А ось Дарквіла не вбила Рахвардена, сама закинула. Мінус 2. Буквально через 3 хвилини або 2, можливо, може швидше, якщо нафармить у лісі Рахварден. Так, йому, в принципі, декілька стаків, і у нього буде вже Мідас, а там буде ілюзія, і можна розганятися по золоту. Тут знаходять Ліона, Сенкінг його підкопує. Він дає хекс у Віндрейнджера, але дуже мало ХП. Так, його вбиває його вишка і розділяє золото між Сенкінгом і Віндрейнджер. А тим часом в міду фармить гірокоптер, запускає ракету у Рахвардена. І в принципі все порівно, окрім того, що Рахварден вже майже 10 левел, а гірокоптер 7. І я зовсім не бачу стаків для своїх луни та гірокоптера. Дає гірокоптер ультимейт на фарм. Так, як тобі, що в нас ми бачимо, що перевага все одно за силами світла. Хоча яка різниця між цим сварком і луною, це просто жах по нетворсу. Можна переходити на загальний капітал, бачимо, сварк відривається трошки на 300 голди. І так така ситуація в нас цікава виходить, що все, що луна з Ліоном, з Дарквілом на боті вбивала героїв, все на боті, ой, на міду, на топі вони втрачали. І тут гірокоптер знову зникає з цієї карти на 30 секунд. І Ліон ще зараз підставиться. Ні, Ліон ні, не підставляється. А ось Луна виходить, знову кліп, знову смерть. І в Морай так само розмінюється там ВР-ка на боті з Дарк Віллом. Дуже агресивно грається Дарк Віллом. Поки що не зрозуміло, як саме це, правильно чи ні. І Сларк, як же він агресивно грає, тим часом він зміг вбити Ліона. Те, що і казав, його він прожимає Дарпакт, і в принципі цього часу йому вистачає, щоб вбивати таких легких сапортів. У Дарк Віллоу ще є Shadow Realm, вона може тікати, хоча б намагатися. А Ліон нічого не може зробити проти Сларка Shadow Blade'ом. Єдиний його вихід — це Госсептер, але він йому зараз і не світить, він лише 6-й левел. Так, і виходить Сларк, знайде він знову цього Леона зараз. Ой-ой, Леон, хеп. А Дарпакта не встиг, не встиг, і це може його зараз вбити, там ще фінгер. А ось моментальна карма. Сларк невже виживе, невже виживає. Там 50 хто виживає Сларк, а ось у Леона питання. Ні, поки що просто вмирає тут замки. Як же цей хлопець коли вижив? Так, в будь-якому випадку гірокоптер в міду страждає, вмирає він від Рахвардена з Варлоком, але приходить Луна, вона не проти вбити цього Варлока. Варлока... О, як класно, через Денай, все правильно. Причому два місці ще пройшли, але потім все як треба. Потрібне вбивство в нас від Луни. Так, Драгонленс вже їй летить, вона буде тільки скоріше фармити з кожної секунди, у неї вже є мом. Я наголошую на тому, що треба робити стаки, яких зараз немає. І Денай вишки, молодець Луна, помічає цю ситуацію. І нагору летить фармити гірокоптер. Що ми бачимо? Сларк хоче зробити швидке БКБ. Як ти на це дивишся? БКБ без Ехо Сейбра, без інших якихось слотів на демедж?
А чого ні, якщо така команда, все ж таки гірокоптер, який... Тим часом помер Сен Кінг, Сен Кінг помер, його спіймали тут, і Варлоки ще будуть ловити. Варлока є голем, але не можна його зараз витрачати, Кентавер не застане і віддає він голема. Фларк тут же влетів, Андерлорд поставив ультимейт, можна вбивати, помирає Луна, Старк, Фларк виживає на лохо пен, ні, він також помирає. І Андерлорд на ультимейті Даркріфт тікає на свою базу. Ну, в принципі, все зрозуміло, у нього є домінатор, є регенерація певна, він вижив завдяки цьому, збирає він зараз пайп, а команда Імперіум знизу йдуть пушити. Так, ну що ж, бачимо непогану драку, так, але все одно перевага за світом. Андерлорд тут підставляється, тут три герої, і він повинен тут змирати. Доволі швидко, навіть тімейти не встигли прилітіти. Продаю ключі Леона, відміняє свій такий Дарк Віллоу, і вмирає так само і Леон. Т1 повинен падати, тим часом, можливо, Дарк Віллоу пропуше, буде намагатись зламати Т1 в міду, на топі гірокоптер. Я собі драму вже. Так, Дарк тут помічає сентрю супротивника, забирає її. Є в неї дости, є в неї сентрі, аркан буці, збирає вона зараз фейл, а потім і ЙОУ. Це основні артефакти для неї. А тим часом зверху приходить Сларк, буде влітати гірокоптера. Так, гірокоптер це майже тут. Він зараз помре, у нього дуже мало хіт-пойтів, помирає. Ультимейт кастує Луна, вона вбиває Віндренджер. Сларк намагається втекти, втік. Тут же має померти Варлок, так. І Сларк ТПАУ. Дуже багато демеджу у цієї Луни, дуже багато. Дарк Віллоу намагається... Важко битися проти цієї Луни. Є в неї Драгонет, Смом. Так, фармити вона може дуже швидко, героїв так само вона швидко вбиває. І що з нею робити, ще не ясно. У якому випадку треба їй збирати БКБ буде скоро. Зброя вона поки що манту, це теж не погано, але БКБ тут дуже важливо, щоб з'явилося якомога швидше. В свою чергу Дарк Віллоу, бачимо, хоче взяти собі Елок Діскорд Флака, знищити потік Вардом, повинен він вмирати. От тепер точно помер. Вбиваючись проказ, так само як і Санкінг, але тут же тільки що Вард стояв, Флака знищити, вмирає тут Санкінг. Це мінус 2 на пустому місці. Ну ось так ось. І Т2 повинно падати. Все ж таки Луна тут поруч, вона дуже швидко ламає товара, мов є в неї. Бачили, що Варлок тут відмовив талісман. Невідімо. Тим часом у Кексі стоїть. Звісно, ми знаємо, що невідімость це без смерті, але не в цьому випадку. Але у ХП залишається Варлок, він може померти, кастує ультимейт, Андерлорд має тікати, у нього більше нічого немає, не вистачає йому часу, він також загинув, як загинув Арк Варден. І загинула також Луна, залишається один гірокоптер, у нього дуже мало хіт-пойнтів. Він намагається внести хоч якийсь демедж, але сам помирає, це мінус 5, тім 5. Як ти гадаєш, що... Так, це таки дуже багато віддало, вони за одну Т2 вишку. І знову перевага за пітьмою. І такі в нас скачки будуть весь час, чи як? Все ж таки це дивно. Леон збирає вже, можливо, собі дагер. Тут ще терпіло поруч з ним. Можна тут когось вбити. Вард знімають одразу. Що ж тут робити? Ну треба все ж таки цій Луні артефакти, треба більше артефактів, так само як і Сларку, так само як і Віндренджер. Все ж таки, я вважаю, що саме Віндренджер найстрашніший поки що герой проти Луни. Ми будемо дивитися, як далі піде. Варлок з Калімом. Варлок дуже цікаво, що не вкачував Fatal Bombs. Дуже сильний каст, як на мою думку, но поки що не бере. Так і немає у нього ні Мідаса, нічого, він, здається, збирає Глімер Кейп. У нього є варди і розбивають смок команда Світла. І заходять на Рошана, дуже правильне рішення. Рошан для Луни зараз це дуже багато. І це бачить у Берці. Зараз мають йти перевірити, показував саме на це Варлок. Будемо треба дивитися. Бігти, дуже швидко треба бігти, все ж таки голема. Якщо голем, то можна битися гарно. Але Варлока, треба вбивати Варлока, або дати хоч якось можливість дати цього голема. Так, він його дає, пішов у ефікс, пішов в кулдаун, дуже багато касів.
Поки що всі живі, але не скоро. На скоро вже це все зміниться. Сларк страждає, Сларка ультимейта вже нема. Виходить сюди Андерлорд, дає одну плюху в обличчя, загинув Керрі. Ось так, да, перший загинув Керрі. Так само проблеми тут у Віндрейнджер, хоча є Віндран, є Фінгерн, так щоб нарешті вже її забити. Так само вмирає Санкік, і так мало здоров'я має ціле світло, але всі виживають. Так само Рокет Беріж дається в обличчя Арквадену, і це мінус 4. 4 в 0, хоча ініціація була від пітьми за рахунок цього голему. Як же боляче від Екліпса і кулдауна було. Так, і це дуже важливий Рошан для Луни, вона може фармити і не дивитися, що її хтось може вбити. Вона просто йде, забирає кріпі, вони можуть зібратися, забрати оцю Т1 вишку, можна забрати цю Т2 можна забрати на міду. І в принципі все у них буде добре, у Сенкінга скоро буде блінк, йому потрібно ще 700 голди майже. Знаходить він тут Андерлорда і повинен тікати звідси Сенкінг. А тим часом команда Світла збирається йти нагору. Не бачать вони нікого, вони зараз знаходяться у смоках, і Арквардин тут приходить. Будуть його тут ловити, але це лише ілюзія. Також ілюзію можна вбити, за рахунок ілюзії дуже багато отримає цей Арквардин. Луна пускає свої ілюзії йти пушити, але їм зустрічає Віндрейнджер вже. З Малшторм. Так, проблема зараз буде на боці з Андерлордом. Все-таки підкаплю цього, епіцентр пішов, Андерлорд товстий, але цього не вистачає. Чим менше двох клипа тут Луна підходить, розводить вже одного на ультимейт. І можна далі, але ні, все добре. Сларк помирає, не встигає піти. Тут ще й далі можна йти за Санкінгом, але не встигає. Мабуть, пішла ракетка наверху. Це привід забрати Т1 як мінімум. Санкінг, ракетка, ні, не долетіла, але Т2, як швидко падає Т2 тут. Ілюзія Арквардена теж падає, намагаю щось пробити, пішов кулдаун це кисні, щоб не пішли до поки Т2. Дуже мало здоров'я залишається у гірокоптера, треба йому вже тікати звідси, так і, як і решті команди. Ой, 5000 переваги, саме за счет ось цих таверов вже виходять уперед. Та й били Сарка. Розставило дуже важливі варди для себе сторона світла, локаденці. У них все завважено, вони в принципі бачать супротивника. І на їх горі на боті, вони їх бачать на топі також, там стоять обсерви, які скоро можуть впасти. Також Дайр ставить такі захисні варди, вони не хочуть, щоб на них агресували. А у Dark Willow тим часом вже є Вейло в Discord, і вона вже фармить його. БКБ є у гірокоптера, також він має барабани. Андерлорд зварив вже собі пайп. Мабуть, варить собі. Буде варити собі грейжений щит. Потрібен такий танк, і Андерлорд це найкраща пропозиція у цій грі. А тим часом забирають вони Т2. Луна за Єгісом і з Мантою. В неї вже скоро буде БКБ, а потім бабочка. І що з нею робити? В принципі, нічого, як тільки вона забирає тутрі, вона забирає всю сторону. І за Єгісом можна заходити. Як запрещати? Як запрещати? Що ти кажеш, капітан? Важко, все ж таки тут буде для пітьми. Бачимо на Т3, дуже швидко ламає тут луна. Купол так захищає поки що, але може зайти з нього. Так, замат у Юля боляче луні. Луна повинна вмирати, але це тільки Аєїс, правильно. І зараз барак може спати, але тут Слав готовий вже вриватися, кіпса вже нема. І треба врятувати. Андерлорд це розуміє, він вже не врятує, а ось решту. Трошки та й зміг. Гірокоптера врятував. Тарпіло, луни ні. Ні, але Т3 зламали, можна зараз зламати шайни, перевага 3000, тобто перевага, коли вони заходили на КГ, була перевага 5000, зараз 3, тобто ми розуміємо, що подралися вони так собі, але з іншого боку, якщо вони зараз заберуть шайни, в них стане все досить добре. Так, гірокоптер продовжить фармити, він одразу хоче зібрати собі Баттерфрі, і ти нав'язувати драки супротивнику, а МКБ там і не пахнуть, доки у Сларка, у нього буде лише БКБ після Хосейбра.
Також Віндренджер, вона намагається зібрати собі аганім, МКБ там немає, і чим контрити ці бабочки, я не знаю. Лише там нюками якимось. Там з патрофейми проблеми будуть, дійсно, але там і БКБ у Луни буде, ось-ось, і у Гірокоптера вже є, тобто тут і нюки не допоможуть, але все ж таки бабочки ще не будуть. Наближчим часом, все ж таки, Гірокоптер ще нічого не купив, він просто так планує. І поки що це... Все... Ще не так страшно. Ну що ж, будь чекати Рошана, обидві команди для сіл... Світла, тут для Алошек. Треба просто забирати, закінчувати гру. Для пітьми це ймовірність, це шанс, щоб повернутися до цієї гри. Набрати якої переваги вже, не буду чекати, як же багато вони мігають. Це жах, як же вони люблять помігати один одному. Так, ще довго чекати на Рошана, і у цей час є, можна розставити варди. Є дуже багато вардів у Ліона, він так заходить, нічого не боїться. Ставить такі агресивні варди, його зараз можуть побачити. Мають бачити його. Сили пітьми, але нічого поки не роблять, тому що уся команда світла знаходиться у міду, і Луна йде знищувати бараки під БКБ. Так, цікаво, чи встигнуть вообще сюди перетягнутися команда. Луна зв'язали, добре, виграли трошки часу. І Луна зараз забере просто бараки, обидва зброї, так? Ні, старт відбувся, кіт пішов сюди. Ну добре, поки що виходить, Санкінг дуже нагло зійшов, Санкінг. Втрипнув прямо додому, пішов кулдаун за кисник, щоб забирати барак, і як же вони просто забирають барак. Ще один купол від Архвардена, поки що рятує. І що, Андерлорд буде повертати всіх додому? Так, відвозить всіх додому, спокійно, але баракка живий залишився. Але з іншого боку, вони там всі закінчитись теж життя своє. Але викуповується в нас тут ополченець Санкінг. Так, дуже важливий байбек, можна зараз буде йти, забирати Рошана, який вже скоро з'явиться, і завершувати, в принципі, цю гру. Санкінг іде спліт-пушити по міду, він хоче відвести кріпів, і тут же зустрічає Луну і Ліона і помирає. Так, байбека в нього нема, хвилини його не буде, так, не найсильніший цей герой, але вони з новими силами просто йдуть ламати Т3. Дуже гарна гра, це дуже сильно, це продумано, це дуже кльово, це... Мега гра, це... Мені дуже подобається їх погляди, бо заходять вони прямо на Т4, Санкінга нема, команди нема чим битися. Є там голем з кораблі, так, але цього вистачить хіба Луна. Луна ще цього БКБ, БКБ візає. Аркварди намагаються тут БКБ бити, Луна повинна тут вмирати, Луна дуже багато ХП втрачає, Верка повинна дотикати. Це та сама Верка, що я і казав. І це мінус 3 в розмі на 2, але це мінус барак. І це майже, ну це по пів здоров'я у Т4. А Dark Willow хоче продовжити. Ну міс пройшов, Dark Willow повинна тут загинути все ж таки. Але в будь-якому випадку це дуже непогана драка для сейба. І бачимо по перевагу 1000 золота. 1000 золота, хоча нема бараків. Я вважаю, що занадто агресивно зараз зіграли Алохи. Вони могли піти і просто забирати інші лайни. А мегакріпів тут дефати дуже складно усім героям, в принципі. У Сларка немає ні молнії, ні БФа, як це інколи роблять у пабі. І єдине, що Майлшторм є у Віндренджер. І, в принципі, це усе. Їм потрібно скоро забирати Рошана, який ось-ось з'явиться. Там потрібно розставити варди. Зараз пітьма має підготувати плацдарм такий для забору Рошана, і те ж саме мають робити зараз світло. А Ліон тим часом з Андерлордом воюють у горі. Так, вони не виграють цієї гри, якщо Рошана віддадуть. Їм в будь-якому випадку треба боротися за Рошану. Там Халем коли буде? 79 хвилин. Так, забирають тут Ліона, але і без Ліона можна буде тут побитися. Тут тільки варіант, щоб забирати Рошана. Луна за два життя просто зламає Т4, обидва. Це в найкращому випадку. В найгіршому, звісно, вона піде по іншим сторонам, зламає обидві сторони.
Як кріпов, то дефа ти нема чим. Просто нема. Так, ти підкреслюєш це. ВР-ка з Майлштормом не зламає нічого. Нічого вона там не дефа. Нічого. Так, і при тому, навіть якщо ти робиш мега кріпів і команда супротивника, тут є Сларк, Сларк находить Луну. Але у Луни є БКБ, і що ти зробиш, можна вбити Андерлорда, але сам Сларк дуже сильно пусте, хоча у своєму ультимейті намагається далі битися. Сларк помирає, може померти Варлок, але ПП його забирає кріп. Помирає Луна, помер вже Андерлорд, гірокоптер з БКБ намагається жити, Мірес дає своє життя за гірокоптера. І непогана драка для імперців. Справді. Так, не було Ліона, та й Сларк дуже нахабніло там грав. Треба є купляти, щоб таких загудів від Сларка не було до вас. Якщо вийде взагалі смог, тим це було взагалі чудово. І це можливість закінчити цю гру для себе. Для пітьми так само треба смог розбивати. Зараз же йти шукати обох героїв. Не одна верка, що тягнеться на боті, там десь шукає. Де супротивники, щоб її вбили, а ось разом збиратися йти і закінчувати з цими хлопцями обидвома. Так, знаходить Віндренджер, Ліон має давати зараз хіт-поп, є у нього фінгер. Мало хіт-пончику Віндренджер, але виживає, вона виходить в Віндрані, забирає Ліону у відповідь, але вона спалила себе, на неї вже летить ракета, вона кастує ТП-аут і Блек Варі, це мінус БКБ, у неї вже лише 6 секунд. Це дуже мало. Що ми бачимо? Андерлорд знаходить вард. У нього вже є Грімсон Гвард. У нього є Пайп. Він зараз збере собі Гвардіан Грівс. І після цього можна взяти собі Шиву. І йти, в принципі, закінчувати гру, тому що таким жиром, проти такого жиру ти дратися не можеш. Навіть із големом Варлока. Непоганий вард він тут, до речі, поставив. Тут бігає Луна. Не бачать вони Варлока. Варлок зайшовся до Слідка, але у нього ще немає ТП. Що там по Рошану? А Рошану у нас вже є. І мають заходити на нього сили світла, а Лохи мають його забирати. МКБ є у Луни. Скоро буде Сатанік, відмовилась вона від бабочки. Я вважаю, що бабочка була б непоганою, але вона пішла на упередження, щоб Сларк не зібрав собі її сам. Ліон стоїть на підсейві, ставить непоганий захисний вард, не палить його. Сен-Кінг збирає собі Лотус Орб, блінк в нього є давно, але немає ультимани на ультимейт. Падає Рошан, є сир, є гейс. І це кінцева. Це кінцева, просто йти, можна закінчувати цю гру. Як же важко зараз буде дефати. Аркварту треба вже бігти на деф. Робить він ТП, він розуміє, якщо його тут знайдуть, це буде дуже погано. Є скан, чого скани юзають цілий світ, але вони повинні розуміти, що то хтось тут може бути. Сварк прийде на Дарфілом, це саппорт, так, він вбиває і дуже швидко. Юзає БКБ, може відійти, атмісний ультимейт від Андерлорда, головне, щоб врятував всіх, всіх він рятує, віддає кілька двох саппортів. Тратять вони Галєма, тратиться БКБ. Від Віндрейнджер, тратиться БКБ від Сварка. Дуже багато. Вони загубили тут артефактів саме від тьма, щоб забрати просто двох саппортів. Так, справа у чому? Тому що саппорти не підготували плацдарм, вони пішли на хайграунд, на шрайн опонента, при цьому не бачучи нічого. А як ти збираєшся грати проти Сларка без сендрів? Ніяк, в принципі. Так, як зараз і вийшло. Добре, що допоміг Андерлорд і врятував своїх корів. Це дуже важливо. Гірокоптер живий, він продовжує фармити. У нього скоро буде Сатанік. У нього, в принципі, вже непогано демеджу. Сатаніком його буде бити ще тяжче. У Луни також скоро буде Сатанік. І з цим же можна йти робити мега-крипів. Дуже важко тут зараз буде дефати без Галєма. І з приводу центрів, та тут гем треба купляти, як інакше. Ось. Непогано, Аркварна бере собі хекс. Два хекса, дуже гарно, постріляє тут перемозі, можливо. Аркварна тут ілюзія намагався щось зробити, нічого в нього не вийшло, спалив він свій хекс, повинні розуміти, що щось тут не гарно, не чисто, Сварк. Кидає, тобто Сварк загинув, просто на пустому місці нема байбеку. А у Сварка немає байбеку. Нема байбеку, звісно, сир з'їдає гіркоптер, він половить так само і... Загинув вже в нас сам Кінг, підставився там Віндрейджер, Віндрейджер також загинула.
це байбек від Вінрейджер, але це не Слар загинув без байбека, але в будь-якому випадку я вважаю, що тут була закінчена гра, коли вони Рошана відкрили. Того самого Рошана. Луна просто юзає БКБ, юзає ультимейт, просто так захисний, сама ламає трон, все. Не є ще Аєгіс, тут є команда, вона підтримує. У Андерлорда ще буде Кінсмитвар, буде Пайп. Там, там два сапорти розважають. Два сапорти, Аркада нічого не може. І Андерлорд, ну, так, паровки трошки на кінець. І це все, це ГГ, це 2-0. Так. Це 2-0. І це кінець нашого турніру. Ми переможемо. Ми... Вітаємо це... переможців наших. Так, Aloha Dance перемагає вперше за декілька років. Вітаємо команду, вітаємо гучними оплесками із залу, я сподіваюсь. І будемо перемикатися на вручення призів. Чо?